Помиришся. Помиришся. Іди там. Де чеш? Ясно. Это вот и обычная борьба. Ай, тучка. Але вот и сина. Нема прикида. Нема прикида. Та може ти удари колко кот хочеш. Може ти уб'єш. Сам ще не можеш. Айде, има пуно времена. Матко, Сіро, остой, сторона. Не можу. Ти? Я не смію. Воно що вроді, ні, я не смію контакт курити. Ні, то не із карате. Чути мало. Я сам мислила, тебе на что будет. Пошли. Види, ставлю ногу до лады. А намерно, я бы сейчас ухватила него за ногу и помогла. Ajde još malo stani tu i da te snimam ja. Kretin. Ponese kako je tebe. I vrti ga u krug. Ček, Igor, razumiješ da. Стані, борба єдна, самий перший путь. Пішу на борбі з нашого клуба. І ова і кренули. Ніби само єдним ударцем овде, ова і в больницю лепли. Добив медалю, Дехар за Снімаю я. За найкращу борбу добив. Не, ничто. Такое! Такое! Локачи! Такое! А я губим человека.